далі будемо говорити про здоров'я, а зокрема будемо говорити про здоров'я вашого серця, оскільки маємо цікавого гостя в нашій студії, це Сергій Сіромаха, він головний лікар Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Доброго дня. Добрий день. Вітаємо. Бачите, з паном Сергієм ми, доки дивилися новини, поговорили про те, що пригадали собі, що серцево-судинні захворювання є номер один в світі, а пан Сергій сказав мені, що але в Україні таких пацієнтів найбільше, ніж у всьому світі. Так. Чому так? На жаль, статистика трошки відрізняється від цивілізованих країн. Приблизно десь 37% це захворювання, доля серцево-судинних захворювань в усьому світі. Угу. У нас приблизно 69-70%. Чому так багато? Ну, перше, це звичайно, я так вважаю, що це трошки дефекти статистики. Угу. А по-друге, звичайно, тому що у нас немає ще повноцінної мережі розвиненої кардіологічної і реперфузійної допомоги. Що це? Я не розумію цих слів. Я вам все скажу. Останніми роками це дуже покращилось, і звісно, що це призвело до зниження летальності від інфаркту міокарда, тому що у всіх областях України розставили реперфузійні центри, там, де людей можуть врятувати від інфаркту міокарда, дуже швидко довести і поставити відкриту артерію. Ага. І, звичайно, це в Штатах призвело до зниження серцево-судинних смертей на 20%. А у нас? І поки що у нас це зниження приблизно 13-15%, але поки ця мережа повністю розвинеться, я думаю, що ми також досягнемо цих результатів. Я вперше чую про такий центр. Якщо ви згадали про інфаркт міокарду, та, що це може спричинити смерть, зокрема, це часто трапляється, зокрема, в Україні? В тих областях, де немає повноцінної такої кардіохірургічної підтримки, в тих регіонах, це може призвести у 30% смертність. Тобто у людини є шанс померти 30%. Але чи багато в нас таких хворих, які от вже з інфарктом міокарда йдуть до лікарні? В Україні приблизно 47-57 тисяч на рік інфарктів міокарда. 50 тисяч на рік? Так. Так, угу. Це дуже велика цифра, і це, звичайно, тих повноцінних інфарктів, від якої людина має 30% померти. Але ще є перединфарктні стани, більш легкі стани, які також треба вчасно діагностувати і пролікувати. Тоді людина стає не тільки живою, а ще і повноцінною суспільно активною. Що має бути дзвіночком для людини, для того, щоб вона зрозуміла, що їй треба звернутися до кардіолога, так? А потім вже до того центру, але не до вас. До вас, щоб в останню чергу, до вас, вам особливо, ви там проводите надсерйозні операції, так розумію. Так, але зауважу, що в умовах пандемії, за наказом МОЗу спільним і Академії наук, ми зараз відповідаємо також за екстрені ці інфаркти і будь-які екстрені ситуації по місту Києву, області Київській. Угу. Тому до нас також привозять скорі швидкі допомоги. Приблизно 5-6 на день таких швидких у нас є. А що людині треба відчути? Якщо у людини є біль в області серця, так. Якщо в неї є задишки. Біль в області серця – це от саме ліва сторона? Це ліва грудя, сторона це за грудиною, ліва сторона і радіація, або віддає, коли кажуть, в ліву руку, в ліву половину шиї. І в лопатку це також може казати про ішемічну тобто хворобу це не тільки серця. Там, де серце ми нащупуємо, це може бути і в груди віддавати, і в руку. Добре. Більш того, у жінок зовсім інша картина. В них може бути нудота, може бути такі явища болі в області шлунку і задишка. І це не така клініка, не завжди типова, вона не іноді збиває з пантелику лікарів і самих пацієнтів. Ти йдеш пацієнт. До терапевта з таким, та, однозначно не до кардіолога. Окрім того, якщо людина не може пройти більше там 100 метрів, більше 300 метрів, починається задишка, треба зупинитися, віддишатися, відпочити, або піднятися на другий поверх і знову зупинитися. Це також, як правило, говорить про захворювання куди серця. Куди ми йдемо, маючи такі симптоми? До кардіолога? Сімейний лікар. Сімейний лікар. Сімейний лікар подивився і відправив до кардіолога. Або одразу до кардіохірурга, або до кардіолога, якщо там є певні показники. Ви впевнені, що сімейний лікар має достатню кваліфікацію для того, щоб зрозуміти, до хірурга чи до кого відправити? Ми всі навчалися в одному університеті, медичному.
і навчалися приблизно однаково. Не знаю, хтось може двіжник. Вони всі мають різний досвід потім. Головна наука, вона ж не в університеті, вона вже потім на практиці. Я розумію. Тому, звичайно, що є сімейні лікарі дуже прогресивні, і вони інколи знають більше, ніж кардіологи. І до них, якщо людині поталанило потрапити, задекларуватися з ним, то, звичайно, він розбереться і вчасно направить туди, куди потрібно. А якщо сімейний лікар не дуже в цьому тямить, або є проблеми з діагностикою, немає кардіографа звичайного, або немає УЗІ, апарати, то, звичайно, тоді треба звернутися до кардіолога. От, наприклад, звертається людина вже до кардіолога. Так. Які хвороби серця є найпоширенішими, які з них є легкі, які середні і складні? Звичайно, найпоширеніша хвороба серця – це ішемічна хвороба серця. Тобто це ураження коронарних судин, які можуть призвести до інфаркту. Що це, як це відчувають люди? От саме це відчувають біль, задишка, це найпоширеніше, майже 70% всіх кардіологічних хворих. Лікуються чи оперуються? Такі спочатку лікуються, потім оперуються. Якщо лікування консервативне не дає ефекту, або є загрози інфаркту, тоді одразу треба робити коронарографію і оперувати. Тобто зараз ми працюємо на засадах доказової медицини. У нас є показання до всіх етапів лікування. Коли треба лікувати консервативно, коли треба робити коронарографію, коли треба ставити стент, коли треба оперувати вже з розрізом повноцінну операцію шунтування коронарних судин. А стало вам простіше працювати, коли з'явилися оці протоколи? Звичайно. Я так розумію, що раніше лікар на власний розсуд так визначав, що робити? Ви абсолютно чітко подивились так. І на власний розсуд, і іноді піддавався уговорам пацієнта. А зараз вже дуже легко довести пацієнту, що йому не треба робити 5 стентів ставити. Йому це тільки може зашкодити. Йому треба зробити повноцінну операцію. Це дасть змогу йому прожити ще 20-30 років абсолютно нормальним повноцінним. Але рішення ухвалює пацієнт, чи робити операцію, чи ні? Консенсус з пацієнтом – це також тренд сучасної медицини. І всі процедури, які роблять за кордоном, і всі настанови європейські, вони ухвалюються доказова медицина плюс консенсус з пацієнтом. Переконати його, що він цієї операції не проживе. Так, 100%. Для наших глядачів покажемо, маємо ще окремий матеріал, ми підготували. Рятувати серця в умовах пандемії коронавірусу, про це буде. Медики Інституту Амосова, чий гість зараз у нас в студії, оперують пацієнтів навіть під час суворого карантину. Дві операції на серці, стентування та шунтування, переніс киянин Андрій Шаповалов. Як зберегти серце здоровим і жити повноцінним життям після складної операції, розпитала в цієї людини наша Олена Царенко. Це операційне відділення Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Саме тут медики проводять надскладні операції на серці. Лише за рік тут було проліковано та обстежено понад 30 тисяч пацієнтів. Серед них і киянин Андрій, який переніс вже другу операцію на серці. Спочатку йому зробили стентування серцевих артерій, згодом виконали шунтування, другу операцію, яка радикально усуває стенокардію і подовжує життя у хворих на ішемічну хворобу серця. Медики зауважують, саме коронарне шунтування не має аналогів за ефективністю. Суть шунтування – обхід уражених атеросклерозом ділянок, коронарних судин і формування нових судин, так званих шунтів. Така травматична операція, вона називається шунтування коронарних артерій. То фактично людям роблять нову систему всіх їх проточок, всіх канальчиків, всіх всього-всього-всього біля серця. Після цієї операції людина може повністю відновлюватися. Після успішної операції на серці Андрій Шаповалов готується вже за тиждень повернутися додому. А ще виконувати настанови лікаря, вести здоровий спосіб життя. Щоб берегти своє серце, чоловік кинув палити. Всі, хто якийсь дискомфорт вже відчув, я би порадив все ж таки зайти до лікаря. Прийти до сімейного лікаря, зробити кардіограму, вона подивиться, за 3 хвилини скаже, що куди треба бігти або йти. Вона скаже, скоріш за все, бігти.
якщо вона каже, що бігти, то біжіть, будь ласка. Біжіть, рятуйте себе і все буде добре. Більш точне дослідження УЗД серця, яке застосовується не лише при оцінці патологічних змін в роботі серця, а й з профілактичною метою. Дозволяє вчасно виявити найменш відхилення в роботі органу, попередити появу хвороби. Цей випадок – це ішемічна хвороба серця. Це пацієнт, який до нас звернувся, йому 66 років. Ми провели спеціальне обстеження, яке допомагає і рекомендує мені певні види хірургічного втручання. І загалом я зараз передивляюся його доопераційні дані, і він вже пройшов в нас повне хірургічне лікування і з дуже гарним результатом має змогу повернутися додому, до сім'ї. В інституті забезпечують вагітних інвалідів-учасників АТО медикаментами, необхідними для виконання тієї чи іншої операції, каже Василь Лазоришинець, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Пацієнтів тут оперують навіть під час суворого карантину. Але вони мусять здати тест на COVID-19. Люди, особливо літні, які перехворіли на коронавірус, мають проблеми із серцем. Зараз у зв'язку з коронавірусом є дуже багато ускладнень після цього захворювання. Це і так міокардити, це і перикардити, це коли рідина набирається в околосерцевій сорочці. І це різного типу порушення ритму серця. Також тому навіть тим, хто вже перехворів на COVID, треба звертати на це увагу. Кардіохірург Василь Лазоришинець називає корисні звички для здорового серця. Здоровий спосіб життя, правильне харчування і фізична нагрузка повинна бути обов'язково. Це десь 6-10 кілометрів на день треба пройти. У 2019-му медики Інституту Амосова виконали 9400 операцій на серці. Минулоріч під час карантину прооперували понад 6700 пацієнтів з різними вадами. Олена Царенко, Вадим Кельвич, Суспільна студія. Сергій Сіромах, головний лікар Інституту Амосова, з нами у студії. Ми під час сюжету з вами вже почали трошки обговорювати, і ви розповіли про шунтування, про те, що з іншої частини тіла можуть... Розкажіть, як це відбувається? Ну, для того, щоб... Якщо неможливо відкрити вже забитий сосуд, треба його обійти і пустити кров іншим шляхом. Для того виконується шунтування, підшивається... Береться вена на нозі і, або артерія і підшивається... А на нозі вона зайва? Нога від того не постраждає? Ні, ну, звичайно, оцінюється стан венозний до операції. Якщо глибокі вени прохідні, тоді без проблем організм компенсує, якщо ми забираємо поверхневу вену. І цю вену ми застосовуємо в якості шунтика, підшиваємо до аорти і нижче місця ураження. І, звичайно, тоді кров йде в обхід і виконує цей шунт. А чи не можна взяти, я не знаю, пластиковий, чи взяти, чи якось штучно виростити? Чи щось? Ви знаєте, що раніше розробляли пластикові матеріали, таке інше, іноді композитні матеріали використовуються дуже-дуже рідко, тому що довели вже практикою багато десятиріч, що власний матеріал – це завжди найкраще. Да, засвоюється. Послухали ми, що до карантинні часи в інституті робили понад 9 тисяч операцій. Минулого року в зв'язку з карантином 6700. А от ця кількість, які не потрапили минулого року, що з цими пацієнтами? Ці пацієнти поступають і зараз до нас, але вони, звичайно, вже більш тяжкому становищі знаходяться. Uh-huh. І операції більш складніше, виходжування цих пацієнтів більш складніше. Uh-huh. Ну, напевно, що не всі зуміли дочекатися, тому що, звісно, що в умовах пандемії ми оперували або екстрених пацієнтів, так, або тих, що не могли дочекатися кінця карантину. Uh-huh. Деякі люди просто боялися звертатися і боялися цього коронавіруса, і не зверталися до інституту, і тому, певно, є якісь втрати. Але, звичайно, що зараз ми намагаємось надолужити цю ситуацію, наздогнати, і всіх пацієнтів, які вагалися, запросити до інституту на операцію. І ті, хто чекали, вони дочекаються своєї операції? Напевно, звичайно.
Пане Сергій, почали говорити вже про, зокрема, там про оперування, про операції. Я так розумію, що це якісь вже складні випадки. Як багато операцій робиться в Україні для хворих на серце? Робиться цифра абсолютно велика. Приблизно 20 тисяч операцій і приблизно десь близько 40 тисяч ендоваскулярних втручань. Але це приблизно 14% від потреби. Тобто 14% від потреби? Так. Якщо екстраполювати на ту кількість, яка робиться в західних країнах, на мільйон населення, то, звичайно, ми поки що далекі. Хоча центрів багато, активність можна збільшити в рази цих центрів, якщо дати повноцінне фінансування. Ви кажете, центрів багато. Це означає, що в кожному регіоні України можна отримати доступ до якісної хірургії саме на серці? Доступ до рутинної кардіохірургії можна отримати в кожному обласному центрі. Але до експертних випадків, складних випадків, звичайно, таких центрів дуже небагато в Україні. Ви сказали, не вистачає фінансування. Чи означає це, що ваші пацієнти самі платять за операцію? Як це кажуть зараз, це спільне співфінансування операції. Наскільки? Тобто, половина на половину чи більше-менше? Є певні категорії, які фінансуються абсолютно повністю за рахунок держави. Це хто? Це діти, які фінансуються за рахунок держави і за рахунок благодійних фондів, які нам допомагають. Зокрема, так. Фонду «Твоя опора». Діти. І далі. Це максимально ми намагаємось допомагати бійцям АТО, ветеранам АТО. Намагаємось допомагати максимально вагітним жінкам, які мають оперувати серце. І під час вагітності в тому числі. І, звичайно, це всі екстрені випадки, це інфаркти або розшаровуючі аневризми. Тобто ці ситуації, які потрапляють люди в таку халепу зненацька. І, звичайно, на всіх, далеко на всіх не вистачає коштів державних і благодійних. Тому йде таке співфінансування. А це дорого? Скільки коштує зробити операцію, шунтування, наприклад? За собівартістю така операція приблизно 80 тисяч гривень. Одна операція? Так. Це собівартість, причому? Собівартість, це означає, що ще плюс якісь щось? Це від 80 до? Від 80 до мільйона. Тому що є пристрої ендоваскулярні, зокрема, це ендоваскулярний клапан, щоб, якщо людина хоче, щоб її не розрізали, поставили клапан ендоваскулярний, він коштує близько 800 тисяч гривень. Звичайно, ніхто з наших громадян не може купити собі такий клапан. А по держпрограмі ми отримуємо приблизно там 5-6 клапанів. Звичайно, на рік. Я зрозуміла. А в Німеччині 16 тисяч на рік. Тобто є ще області, там, де ми можемо збільшити і кількість, і якість лікування. Ви сказали про цей клапан, це для того, щоб не було шраму на тілі, чи як? Це якась новітня технологія, чи це вже поширена? Це новітня хай-тек технологія, яка поширена на Заході. У нас вона поки що не дуже поширена з урахуванням великої вартості. Так. Ну, я тепер, мабуть, зрозуміла, чому ви кажете, що 20 тисяч операцій на рік робиться, і це тільки 14% від потреби. Люди не мають грошей платити за це? Це одна з причин. Друга причина, що люди бояться. Люди бояться, і в них немає повноцінної інформації. Дуже класно, що ми зараз зібралися, доносимо про те, що є змога прооперуватися, і операція не заради операції, а заради подальшого активного суспільного життя. Тобто люди просто мають знати, що сучасна, якісна кардіохірургія в Україні є. І не тільки в інституті Амосова, також в інших центрах у всій державі. Просто до неї треба бути довірливим і прийти до цієї кардіохірургії. Звичайно, і момент діагностики на місцях також не дуже допомагає оперувати. Іноді ми отримуємо пацієнта, якому вже запізно оперуватися. І невчасно продіагностували, поставили діагноз. Да, да. Ну, давайте додамо трошки статистики. Скільки операцій роблять в Україні на серці в рік? Скільки коштує найдешевша? Можемо подивитися з нашого матеріалу.
Щорічно в Інституті серця проходять обстеження понад 30 тисяч хворих. Виконується більше, ніж 5,5 тисяч операцій на серці. За час існування інституту виконано більше, ніж 120 тисяч операцій з приводу вроджених, набутих вад та ішемічної хвороби серця. Вроджені вади серця оперують за бюджетні кошти до 18 років. Після повноліття – за 30-40 тисяч. Це лише собівартість операції. За кордоном вона значно дорожче. В США – у 20 разів, у Німеччині – в 10. Найдешевшою операцією в Інституті серця є імплантація тимчасового ендокардіального електрода, вартість якої 2115 гривень. Далі йде імплантація кардіовертера-дефібрилятора за 2,5 тисячі гривень. Вартість кардіовертера, дефібрилятори і електродів для лівого шлуночка оплачуються додатково. Поясніть нашим глядачам, не тільки нам. Да, 2000 гривень – це вартість електроду. Це не собівартість операції. Ми, Інститут Амосова, вже знаходиться декілька років в пілотному проєкті Кабміну. Тобто нам дали змогу розрахувати, скільки ж насправді коштує кожна операція. Ми розрахували 260 різних операцій на серці. І туди входила і робота персоналу, і енергоносії, і, звичайно, входила основна, там 90% – це вартість розхідних матеріалів, медикаментів і так далі. І, звичайно, що якщо це підрахувати, то суми виходять дуже високі. І ані державна медицина, ані будь-яка те, що у нас зараз є приватна, такі суми не потягне. Звичайно, що тут треба робити якісь кардинальні кроки, або вводити повноцінну страхову медицину, або брати вже на себе державі цю ношу і повноцінно фінансувати такі операції. Зрозуміло. Давайте долучимо ще одного експерта нашої розмови. Лілія Гуць з нами на зв'язку. Це керівниця прес-служби Національної служби здоров'я України. Пані Лілія, доброго дня вам. Доброго дня. Пані Лілія, говоримо про лікування хвороб серця, про те, скільки коштують операції і так далі. Скажіть, будь ласка, а чи є в Україні безкоштовне лікування сердечних хвороб? Чи є якісь програми допомогти тим людям, які не мають фінансів, аби вилікувати хворе серце? Перше, що б я хотіла сказати, що тут розмова йде вже про операції на серці, але людям, які ще не дійшли до таких складнощів з серцем, варто думати про профілактику, і в цьому допоможе сімейний лікар. Як би це банально не звучало, при будь-яких скаргах, болях треба звернутися до свого сімейного лікаря. Він, по-перше, зможе провести таку первинну просту діагностику абсолютно безоплатно, зможе при, наприклад, підвищеному тиску виписати електронний рецепт на доступні ліки, і такі ліки також будуть безоплатні для пацієнта. Якщо пацієнту знадобиться допомога вже вузького спеціаліста, сімейний лікар випише йому направлення до кардіолога, і там людина зможе обстежити своє серце і ультразвукове дослідження, і решта обстежень входять в програму медичних гарантій, вони для неї також будуть безоплатними. І ці всі послуги людина отримає в межах програми медичних гарантій абсолютно безоплатно. Нагадаю, що зараз за договором з НСЗУ працюють лише районні, міські і обласні лікарні. Там таких складних хірургічних втручань на серці, про які говорить пан Сіромаха, не проводять. Тому ми оплачуємо ось таку медичну допомогу. Але людина повинна знати консультації сімейного лікаря, консультації кардіолога, ультразвукове дослідження серця, кардіограми. І стаціонарне лікування, яке може йому знадобитися при проблемах з серцем, оплачує Національна служба здоров'я України. А також, якщо в неї, не дай Бог, станеться інфаркт або інсульт, це теж входить в програму медичних гарантій. Лікування відбувається в закладах, які мають договір з Національною службою здоров'я. І за кожного такого пацієнта Національна служба здоров'я за його лікування інсульту та інфаркту заплатить окремі кошти за підвищеним тарифом, тому що це пріоритетні послуги в межах програми медичних гарантій. Дізнатися, які послуги можна отримати безоплатно, можна за контактним номером 1677, це кол-центр Національної служби здоров'я України. Там з 9 до 18 працюють оператори, вони з задоволенням розкажуть, на що людина може претендувати в рамках програми медичних гарантій безоплатно. А сімейний лікар не може цього зробити, проконсультувати свого пацієнта?
Ну, щоб не дзвонити. Звичайно, можна, так, але інколи сімейні лікарі не всі обізнані з повним пакетом, розумієте? Інколи зрозуміло. Краще перевірити. Можливо, сімейний лікар щось не знає чи опустив. Угу. Тому ми завжди рекомендуємо телефонувати нам, і там оператори пояснюють. Угу. Звісно, якщо у вас такий гарний сімейний лікар, який обізнаний з програмою медичних гарантій, починати варто з нього. Угу. Пані Лілія, дозвольте я уточню. І це ж не всі, не в кожній лікарні можуть бути оплачені послуги НСЗУ, тільки та, яка підписала з вами угоду, так звана законтрактована. А є такі лікарні, які не законтрактовані ще поки що? Чи вже всі у нас? За договором з НСЗУ працюють всі районні, міські і обласні лікарні України. Угу. Не працюють заклади, які належать Академії медичних наук, Міністерству охорони здоров'я, на кшталт Національного інституту раку, таких закладів. Вони не мають договору. Але всі районні, міські і обласні лікарні мають договір з Національною службою здоров'я. Зрозуміло, дякую. Пані Лілі, побудьте, я уточню, пане Сергію, інститут Амосова, він має договір з НСЗУ? Ви отримуєте якісь від держави? Ні, інститут Амосова не має договору. На жаль, не маємо, але ж хотіли б співпрацювати дуже сильно. А чому не виходить, пані Лілія, якщо інститут хоче співпрацювати? Чи це якийсь інший етап уже? Для того, щоб заклад мав договір з Національною службою здоров'я, він має бути комунальним неприбутковим підприємством. Це такий юридичний статус, я не знаю, наскільки це нашим глядачам буде цікаво. Комунальне неприбуткове підприємство повинно бути прийнято відповідне рішення власника цього закладу. І надати йому такий статус, і в такому статусі заклад може підписати договір з Національною службою здоров'я. Пані Лілія, я тільки поточню. Наразі інститут Амосова, якщо я не помиляюся, належить Академії медичних наук. І Академія медичних наук ще не прийняла таке рішення про надання статусу КМП. Пані Лілі, те, що ви сказали про цю медичну допомогу за кошти держави, яку може отримати пацієнт хворий на серце, він може отримати незалежно від місця проживання в будь-якому регіоні України. Не потрібно їхати кудись, я не знаю, чи в обласний центр, чи в столицю, щоб тебе оглянули. Дивіться, так, працює так званий принцип екстериторіальності, тобто пацієнт може вибрати будь-який заклад, незалежно від того, де він живе. Якщо йому рекомендували, наприклад, він живе в Бердичеві, а він сказали, що кардіолог в Житомирі там певний краще, він може поїхати туди, і там його повинні прийняти. Незалежно від того, де він живе, зареєстрований чи прописаний. Зрозуміло. Дуже дякуємо. Сподіваюся, це дуже корисна інформація для наших глядачів. Лілія Гудзь, керівниця прес-служби Національної служби здоров'я України. Пане Сергію, я хотів вас запитати, може знаєте, якби, чи достатньо того переліку послуг, які надає НСЗУ у звичайних лікарнях, щоб вирішити, скільки відсотків хвороб серця можна вирішити от за допомогою тих державних грошей, які надає НСЗУ? Медичних гарантій цих. Кардіохірургія вирішує приблизно 10-15% з усіх проблем, які є в кардіологічних пацієнтів. Тобто 10-15% це безкоштовно? Ні. Це кардіохірургічна частка. Займає усіх. Да. Угу. А ще 90%, 80-90% це інший терапевтичний так званий профіль кардіологічних хворих, які можуть допомогти і в районних, і в обласних лікарнях. Принаймні вчасно продіагностувати і направити вже до кардіохірурга. Це непогано. Це дуже добре. Це означає, що стало у нас. Чи означає це, що у нас коли стане менше у цих пацієнтів з сердечними хворобами? Ключове слово «стане». Звичайно, що має пройти деякий час, коли обладнається вже лікарні на місцях сучасним обладнанням, коли набудуть досвід ті лікарі, наші колеги, які будуть діагностувати в регіонах, і тоді вже буде, я сподіваюся, безперервний потік пацієнтів. І коли люди припинять боятися цього, іти на обстеження? А основне, коли буде фінансування. Скажіть, наскільки Україна далеко пішла? Дуже часто бачу з телевізора, якісь унікальні операції в нас проводяться, трансплантологія в нас проводиться. Наскільки ми далеко пішли від колег? Чи ми пасемо задніх, чи ми на достойному рівні зараз? Кардіохірургія в Україні, вона дуже якісна. І за показниками якості, вона не поступається будь-якому провідному європейському центру.
Що це означає? Це означає, ну от ми з вами просто, я хочу вас підвести, ви розповіли, що, як на мене, унікальні операції ви робите для вагітних, ті, що ще багато, кілька років назад не могли народити дитину через сердечні хвороби. Розкажіть, будь ласка, про це. Зараз тенденція в світі, і зокрема у нас, це комплексування різних фахівців. Угу. Так ми об'єдналися з Інститутом педіатрії, акушерства і гінекології, так, і стали таких дівчат, які хочуть народити, але мають дуже складну ваду серця, їм допомогти в цьому, на цьому шляху, угу, на цьому 9-місячному шляху. Угу. А потім ще супроводити протягом півроку після пологів, тому що, угу, це також дуже важливо. І коли ми об'єдналися, стали їх вести вже спільно, разом, і стали визначатися, коли можна її пускати в вагітність, коли не можна. Коли можна прооперувати під час вагітності або краще до вагітності, угу, щоб вже більш-менш здоровим серцем починати свою репродуктивну функцію. Угу. Іноді нам, ми вимушені оперувати під час вагітності, коли мати, серце матері зупинене, ми його оперуємо, а серце дитини працює, і ми за ним спостерігаємо. Звичайно, це операції також дуже високого класу. Ми їх проводимо разом з акушерами-гінекологами, і потім цю вагітну потрібно ще довести до пологів, так, і нормально розродити. Угу. Іноді, коли дуже тяжка патологія серця, ми їх розроджуємо в інституті Амосова, також з колегами з Інституту педіатрії, акушерства і гінекології, в умовах розгорнутої операційної. Якщо щось не так, одразу приступаємо до операції на серце. І така мультидисциплінарність, вона, звичайно, допомагає дуже-дуже ефективно. За останній рік у нас було близько 1200 вагітних, які пройшли через наші, ого, руки. Ого. Да. Я ще хотів спитати на сам кінець про пересадку серця. Якщо хворе серце потребує, є можливість знайти донорське серце. Наскільки це складна операція, що заважає в Україні їх робити? Чи є багато людей, які чекають на таку операцію? Звичайно, що це питання на часі. І дуже класно, що є вже закон про трансплантологію. Угу. Він не ідеальний, але він дав поштовх до трансплантології. Ви бачите, що в деяких регіонах час від часу штучні операції такі проводяться. Технічна операція не складна. Тобто, угу, є більш складні операції при вроджених вадах серця, при набутих вадах серця. Це операція. Тут більше моральний фактор, який грає не завжди на користь пацієнта, коли потрібно вирішити з родичами чи встановити смерть мозку. І поки ця система координаційна запрацює, має пройти певний час. Кажете про смерть мозку, це якщо, наприклад, людина в комі та і може стати донором, наприклад. Звичайно. Хтось має ухвалити рішення. Так. Хтось має ухвалити рішення, хтось має обговорити з родичами. І люди мають довіритись цій людині і дати свою згоду. Якщо людина вмирає, наприклад, в ДТП, якась миттєва смерть стається, чи можна використати це серце? Ні, і, на жаль, не можна. На жаль, це законодавча заборона. Ні, просто немає сенсу. Якщо серце вже зупинилося, то його вже відновити певний час треба, щоб забрати, довести, пересадити. Воно просто не запрацює. Це якщо людина помирає, то ще є можливість скористатися. Так, поки працює серце, можемо його пересаджувати. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за всі ці розповіді. Вам. Дякую. Дуже приємно було поспілкуватися на таку важливу тему. І нам вас тему послухати, бо багато не знаємо. Да. Сергій Сіромаха, головний лікар Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, був гостем нашої студії.